Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. П'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 1 липня 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 35 750 особин за добу, 150, і поранено 107 250 ПСИ-головців за добу, 450, танків 1577 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин 3736 одиниць за добу, 10 артилерійських систем 796 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 246 одиниць засобів протиповітряної оборони 105 одиниць за добу, 1 літаків 217 одиниць гелікоптерів 186 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 645 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 143 одиниці, кораблів-катерів 15 одиниць за добу, 1 автомобільної техніки та автоцистерн 2610 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 61 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!